Якість перевезення у приміських поїздах Тернополя шокує. При цьому вартість квитків зростає. Екстрім-тури у приміському поїзді – далі у сюжеті. О 8:30 ранку перони переповнені людьми. Приміський поїзд відправляється о 9:00. Проте постійні пасажири знають – потрапити всередину перед відправленням – справжній тест на виживання. У транспорті лише 3 вагони. До того ж, в деяких двері поламані. Крім цього, сходи вимазані мазутом, тож їздити в такому транспорті можна хіба що в спецодязі. У нас нема весь скільки, вже десь 2 неділі, нема як сісти на той поїзд. Все в маслі, хоч би помили, а то ніяк. Зайдеш і всі отакі, все в грязі. Шмаровиді там. І як далі то бути? Хоч би помили. Поїзд приходить, може, час запізниться, замість 9:10 прийде, може, 10:30. Їде дорогою, ламається, 2-3 години стоїмо, пропускають зерном з Лановець, товарняк, а люди можуть паритися в вагонах, почекати. Що це за така служба? Якість, так, нічого, то поїзда нема раз, то поїзда нема два. Коротше, до патової ситуації ще йде, напевно, в цій державі. По-перше, мало вагонів. Сьогодні має йти досить мало. Ну, так, я знаю. Їздиться культура серед людей має бути більше, щоб не пхалися, якось спокійніше заходили, може, навіть в чергу ставали чи як. Тому що це дискомфорт створює для всіх. Керівництво вокзалу стверджує, що якість перевезення пасажирів не у їхній компетенції. А від служб, які займаються такими питаннями, отримати коментар нашій знімальній групі так і не вдалося. Відповідь банальна – компетентної людини немає на місці.